Нестача кисню та загибель риби. Влітку водні жителі страждають від задухи, однак це не єдина причина смертності. Нестача розчиненого кисню у воді, а також скид неочищених стічних вод, промислових вод, також отруйних хімічних речовин. З приводу розчиненого кисню у воді, нестача його влітку, це може бути за підвищення температури води. Внаслідок підвищення температури починають активно розмножуватися живі організми, зокрема синьо-зелені водорості. Вони поглинають багато кисню, так само виділяють токсичні речовини у воду. Внаслідок підвищення температури води також прискорюється процес гниття водоростей, що також сам процес гниття забирає багато кисню у води. В основному влітку фіксується загибель риби через нестачу речовин. Деякі водні жителі є особливо чутливими до змін температури. Мінімальні норми розчиненого кисню – це влітку 6 мг на кубічний дециметр, а зимою – це 4 мг на кубічний дециметр. Якщо у воді мало розчиненого кисню, хто найбільш чутливий, які з видів риб? Це хижі риби, це судак, окунь, щука. Вони першими гинуть від нестачі кисню. Цьогоріч літній період також критичний для риб. На Житомирщині зафіксовано такі випадки. Протягом 2020 року Житомирський рибоохоронний патруль зафіксував 3 загибелі риб. Вони всі були влітку цього року. Одна була загибель в селищі Романів, одна в селищі Першотравенськ Баранівського району, а також ще у Новоград-Волинському районі. Всього загинуло близько 2000 екземплярів водних біоресурсів. Аби загибель риби не стала масовою, рибоохоронні інспектори поділились методами запобігання цієї проблеми. Аерація водойми, вона здійснюється за допомогою моторів, мотонасосів, компресорів, моторних човнів. Це штучний такий процес, штучно насичує киснем воду. Також можна скосити водну рослинність. Очищення водойми, біологічна меліорація водойми – це вселення рослиноїдних видів риб. Це товстолопи, білий амур. Ксенія Миколайчук, Микола Сорока у центрі подій СТВ.